Ще не було, там все черпали під кружкою. Да? Да, от під тим деревом був такий струмочок. Тоже потім тут зробили, бачите, обладнали все. Ага. Там жаби плавали, все плавало. Ну а що, то природа. Ви жаби кидали молоко, щоб молоко не п'єсли? Так, да, так, да, доктор, правда. Зелені такі були. Так, да, так. Да. Холодушки, як називали. А тут з тими, що, то, що сюди воду приходило до нулі руки, цілий час згадуємо, що було. Ага. Люди згадують, що було, як воно там було. Ну, тут треба приймати холодильник. Де ти ту жабу не йдеш? Може, їх вже і нема в природі, тих жаби. Давали на аналізи? Так, нормально. Брали на аналізи, казали, хороше. Та водичка? Так. Да. Але говорили, що джерельна, але я кажу, що ні. Ні, то джерельна. Джерело так воно піде. Кажеш, що не джерело? Ні, джерело буде не мінятися ні літом, ні зимою. А воно міняється. А звідки воно йде? Це пішкірна вода. Це пішкірна вода, так, да, але робила... Пішкірна вода ніколи не може бути смачна, ні? Ні. Чого? Вона йде через фільтрацію, через землю стільки проходить. Так. Да. Через фільтрацію, якщо вона пішкірна? Ну то, але ж зими вона є, а не шла собі десь дірочку. Вона змивається якраз з цих посадів, цих всіх хімічних, правильно? Вона фільтрується землею самою. Так. Вона спікнується землею, вона ще очищає. А там цвинтар, тут цвинтар. А от тут запитання, чи звідти може ще сюди попадати, чи ні? Я теж так деколи думаю. Вона вже давно ті джерела тут є, тільки те, що недавно зробили фактично. Да, ні, ну казав, що до. Я чув, що до Львова був. То Сергій казав? Ні, я тільки чув, що брали на аналіз, сказали, що вода хороша. Він приїжджає собі, має таку горілочку і гріє воду і п'є. Тому сідає собі. Я звідси прямо набираю, те в Індії прийнято три глотки, то я приходжу сюди, набираю води і три глотки роблю і набираю собі додому. Вона бачить, вона як зимі, так і літо. Тримає одну температуру. Так, так. Я тут що там бачив дві криниці. Вони? Крайні я. Ясно, знати, буду біля вас тримати. Тримайтеся. О, і то впало. Чиє там впало? Чия то? Воно падає. Було пляшку тут? Що ви кажете? Ні, вон того. А, камінь, камінь. Дивись, ні, одна. Тут другий раз. А ось вона побігає на пеньок, бачиш, там горішки? Штук, 4-5. А вона то. Ну, а ховає горіхи чи жолоді, не всі в дуплі. А ховає по лісі кровний бой. Дай мене на городі заховала. Ну, то тільки вона. Лісковий горіхи, де ще мене взяли на городі? Ну, так. А мене... Там за жебії туди дача, і там недалеко ліс, і вона видно приходить. А десь років три тому, ви знаєте, були в мене резинні чоботи, зблізані колянки. А я так під дачу поставив, думаю, що їх буду залишити. Десь восени, потім думаю, ать підкину. Вже пізно. Я до того чобот такий тяжкий, я висипаю, а там повно тих... Ну, камінців, зернят з того, сливки, залечії. То вже, певно, не білка туди наносила. То вже якийсь... А може і білка гризе? А може, чобі тонь. Ну, так було, так вони, так ми привіші не влізли. Вдома набирав воду, жаба в банку скочила. Та? Звітом виліє, десь було там воді. Та, я знайду дядька. Я як скочила не бачив, але він лісно сам казав, каже, то мені. Я там кажуть, що його, слимаки тут там тому ось. Там кажуть, вилазять. Ну вони десь сюди попали туди, в середину. І підплило під трубу. І через трубу впало в банку дядькові. Жаба? Жаба. Дядько каже, що вилив воду в банку по полукату і далі брав. А жабки лиють, то молоко, щоб холодніше було. Ти зелений такий. Холодушки називають. Було таке, я теж чув. Не бачив, але чув. Все, будьте здорові. Ага. Дякую.